Вітаю! Я Світлана Слінчак, заступник начальника відділу професіоналізації сфери публічних закупівель. У продовженні серії відеозаписів професійно про закупівлі ми переходимо до теми «Організація закупівельної діяльності, Уповноважена особа, Тендерний комітет, Централізовані закупівельні організації. І сьогодні ми отримаємо відповіді на такі питання: Хто така уповноважена особа? Та особливості її діяльності. ЦЗО ефективний інструмент для організації та проведення закупівель. Отже, розпочнемо. У 2019 році було проведено опитування замовників серед головних питань, хто саме займається проведенням закупівель та скільки часу на це витрачається. За результатами опитування, у 80% організацій. Закупівлями займаються тендерні комітети. Виходячи з даних, близько 200 тисяч штатних працівників проводять закупівлі, і для них це додаткове навантаження до того ж ще й неоплачуване. Відсутність мотивації та професійного підходу до організації закупівель призводить до їх неефективності, а це витрачання наших коштів як платників податків. Для поліпшення ситуації Міністерством поступово створюються умови для впровадження професійної закупівельної діяльності. Так, в законі зроблено акцент на професіоналізації закупівельного процесу. Відповідальною за організацію та проведення закупівель буде уповноважена особа. Законом передбачена можливість поступового переходу від тендерних комітетів на формат роботи уповноважених осіб. Замовник має право утворювати тендерний комітет лише до 1 січня 2022 року. Після вказаної дати, відповідальними за закупівлі, будуть виключно уповноважені особи. Уповноваженою особою може бути працівник замовника, який буде визначений відповідальним за закупівлі на підставі розпорядчого рішення замовника або трудового договору. Основна мета діяльності такого фахівця ефективна організація закупівель для задоволення потреб організацій у необхідних товарах, роботах і послугах з дотриманням принципів закупівельного законодавства. До функціональних обов'язків уповноваженої особи належать такі питання, як планування, організація та проведення закупівель, укладення договорів та їх виконання, питання оскарження та взаємодії з контролюючими органами. Законом не обмежена кількість уповноважених осіб в організації. Так, замовник може призначити декілька уповноважених осіб. Але за умови, що кожна буде відповідальна за конкретні процедури закупівлі, про що обов'язково зазначається в рішенні замовника. Для розрахунку необхідної кількості зазначених осіб, рекомендуємо скористатися калькулятором уповноважених осіб. Законом передбачено, що уповноважена особа повинна мати вищу освіту, як правило, юридичну або економічну. Чи означає це, що лише юристи або економісти можуть бути уповноваженими особами? Ні. Наявність іншої вищої освіти, ніж зазначені, не суперечить вимогам закону. Під час визначення вимог для необхідних знань та компетенцій уповноважених осіб радимо використовувати професійний стандарт фахівця з публічних закупівель. Уповноважена особа для здійснення своїх функцій. Має підтвердити рівень володіння базовими знаннями у сфері закупівель. Для цього вона проходить безкоштовне тестування на веб-порталі уповноваженого органу. Отже, фахівцям, які планують працювати уповноваженими особами, слід завчасно подбати про необхідні знання та компетенції. Рекомендуємо використовувати наступні ресурси інформаційний ресурс уповноваженого органу. Прозоро інфобокс онлайн-платформу Prometheus також у нагоді стане даний відеокурс. Закон передбачає три способи визначення уповноважених осіб. Перший спосіб шляхом покладення обов'язків уповноваженої особи на працівника і штатної чисельності замовника як додаткової роботи із відповідною доплатою. Цей спосіб може бути використаний замовниками, що проводить незначну кількість закупівель на рік та штат працівників якої збільшувати недоцільно. В такому випадку уповноважена особа в обов'язковому порядку отримує доплату за проведення закупівель. Розмір доплати залежить від тих нормативних актів, які регулюють питання оплати праці в конкретній організації. Наприклад, в сільській раді обов'язки уповноваженої особи доречно покласти на штатного працівника ради як додаткове навантаження з обов'язковою оплатою такої роботи. За даними досліджень, переважна більшість замовників має невелику кількість процедур закупівель на рік. Для таких замовників доцільно визначати уповноважену особу зазначеним способом. Другий спосіб Полягає у введенні до штатного розпису окремої посади, фахівець якої буде виконувати обов'язки уповноваженої особи. Наприклад, організаціям, що проводять більше десяти процедур закупівель в рік та ще і понад сто спрощених, доцільно розглядати зазначений спосіб, а саме Можливість введення до штатної чисельності окремої посади фахівця з публічних закупівель, який виступатиме уповноваженою особою, третій спосіб це укладання трудових контрактів. Цей спосіб орієнтований на підприємства. Цей спосіб можна рекомендувати підприємствам-замовникам під час здійснення специфічних або складних закупівель. Наприклад, надпотужна організація, що здійснює велику кількість закупівель в рік та має у своєму штаті підрозділ з уповноваженими особами, у разі проведення складної або специфічної закупівлі, припустимо, закупівля турбогенератора для атомної станції може залучити на умовах трудового договору фахівця в конкретній сфері. Отже, враховуючи, що з 1 січня 2022 року всі замовники мають працювати виключно за форматом роботи уповноважених осіб, радимо не зволікати і завчасно продумати, кого буде визначено уповноваженими особами та у який спосіб їх призначено. Якщо керівник вашої організації досі вагається та відтягує процес визначення таких осіб. Пропонуємо скористатися інформацією щодо досвіду переходу та роботи уповноважених осіб, розміщеною на сайті уповноваженого органу у рубриці Професіоналізація. Також рубрика містить додаткову інформацію щодо організації закупівельної діяльності замовників у форматі відповіді на актуальні запитання. А як ще можна ефективно проводити закупівлі? За допомогою централізованих закупівельних організацій. ЦЗУ це єдиний формат юридичних осіб, які на сьогоднішній день можуть організовувати і проводити в інтересах замовників процедури закупівлі та закупівлі за рамковими угодами. Тобто має місце передавання функції замовника інші законодавчо визначені організації. ЦЗО набувають усіх прав і обов'язків замовників та несуть відповідальність згідно із законами України. Основною метою запровадження таких організацій є, по-перше, професіоналізація сфери публічних закупівель, по-друге, досягнення економії коштів за рахунок агрегації обсягів закупівель, по третє, стандартизація системних, циклічних та однотипних закупівель замовників. Які проблеми може вирішити закупівля через ЦЗО? Завдяки наявності в ЦЗО фахівців у сфері закупівель проведення закупівель через ЦЗО дозволяє отримати оптимальне співвідношення ціни і якості предмету закупівлі, зменшити кількість неуспішно проведених закупівель, мінімізувати ризики оскаржень і зривів постачання. При цьому стандартизації вимог до предмета закупівлі та об'єднання замовлень у великі тендери дозволяє знизити адміністративні витрати на проведення закупівель та сприяє отриманню додаткових знижок на обсяг, а відтак і додатковій економії коштів. Отже, професійний підхід до організації та проведення закупівель. Агрегація та стандартизація закупованої продукції сприяють підвищенню ефективності закупівель в організаціях замовників. Особливості створення та діяльності ЦЗО затверджені постановою Кабінету міністрів України 1216. Так, створення ЦЗО поділяється за рівнем централізації. На центральному рівні ЦЗО визначається Кабінетом міністрів України, і в цьому випадку це може бути або державне підприємство, або державна установа. На регіональному рівні ЦЗО визначається органами місцевого самоврядування за умови, що чисельність населення міста або області становить чи перевищує 1 мільйон осіб, і тут ЦЗО може бути комунальне підприємство або комунальна установа. Орган, який приймає рішення про створення ЦЗО в своєму рішенні, встановлює порядок здійснення закупівель замовниками обов'язковий або добровільний. Від цього залежить і фінансова модель такої організації. У разі прийняття рішення про обов'язкові закупівлі, фінансування ЦЗО відбувається за рахунок бюджету і в такому випадку послуги для замовників безкоштовні. У разі, якщо ЦЗО надаватиме послуги замовникам на добровільній основі, фінансування такої ЦЗО відбувається за рахунок винагороди, сплаченої замовниками, граничні розміри якої зазначені у постанові. Постановою передбачено критерії, яким повинна відповідати ЦЗО. По-перше, це наявність не менше чотирьох уповноважених осіб. По-друге, наявність структурних підрозділів, які відповідатимуть за взаємодію з клієнтами, організацію та проведення закупівель та інші. Наразі в Україні функції ЦЗО на центральному рівні покладено на державну установу професійні закупівлі та державне підприємство медичні закупівлі. На регіональному рівні ЦЗО вже створено Івано-Франківською обласною радою. Отже, ЦЗО розглядаються як інструмент професіоналізації у сфері закупівель, завдяки наявності фахового персоналу, з поглибленим знанням правових і процедурних аспектів закупівель, конкретних ринків та потреб замовників, за рахунок чого така організація може забезпечити ефективність здійснених закупівель. І на сьогодні від мене все. Сподіваюся, що ви отримали відповіді на питання, як ефективно організувати закупівельний процес. В наступному відео Лілія Лахтіонова розкаже про відкриті торги, зокрема тендерна документація, кваліфікація учасників як найважливіші аспекти під час проведення закупівель. Тож підписуйтесь на нашу сторінку в мережі Facebook, слідкуйте за новинами у сфері закупівель. Та очікуйте наступні серії відеокурсу професійно про закупівлі. І закупівлі для вас стануть приємною справою.